прощило все. Ужас. Пляло. Ну, вот так тут легко, а вот тут уже пишу все вообще. Там чуть ли кирпич не вылетел, сажу не заделал. Вот там стену не заделал. Вот это все в подвалу было, туди на кухне. Там тоже заделал. Вот тут дядина комната, и эта комната там, потом откроем дверь. Там вообще, блин, стену проломило. Вообще. Получается, одна и там... Вікна воно немає, шкаф вообще не один, ще що не вцілили, він щось там скліпав і то на соплях держиться. Ужас якийсь. Не одного вцілілого з грибів. На вильот чую, він перелітає через мене. Я давай мав. Це вже він самі двері поставляв. Вікна всі вообще. Чим могли, тим позабували. Коври не на полу, а на вікнах усі в нас. Ось може зайти сюди. А ще тут потолки у нас, стіни, блин, кошмар. Поотходило. А ми тут піднімали і потолок. Це на днях ось заділа в стіну. Вообще туди вся грохнулася. Вся там була. Там паску, блин. Боюся, аби виж. Сьогодні як грахануло, то хай Бог милує. Думала десь тут. Ні. О, кажу весело. Ні, думаю, не його знаю, як його. Ще одна комната. Ну, це так потрощило все. Ужас. Це потім притихало і було нормально до утра. Тут теж вибило вікно. І все. Він так позабував, чим була рамочка та клейонку хоч. Які там дали, то ми позабували, там поділали. Так хоч би. Тут теж шиферяк знесло, воно все повибивало. Все повилітало, пожривало. Оля, іди передівайся, страшно. Жоплі передівай. Диви, костюмчик мокрий. Бо зараз. Ходіть, передівайтеся. Сухі колготи одівайте. Я так скоро увидимо. Келя, ну дира, покоцані дітки. Кошмар. Порубало все, покоцало. Ой, баба. Просто такий чистий. А ми на дні. Каченята. А ми на дні. Ліза, все, іди в хату передівайся. Що це таке? Їх усіх нам перемогли. Давай. Баба, передівайся. Бігом. Деякі вони так спокійно раз чують, що бахнуло, та біжать бісенько в хату. А деякі там можуть хникати, плакати, та біжать, кричать, ховаються. Деякі взагалі не розуміють, теряються, там стоять на місці, там на самому бігти за ними, цапати, тікати їх, накривати. Бо ужас якийсь. Стоять і все. Перелякані. Деякі вже видно, що реакція, навіть ночі сплять і так жахаються, як сниться щось, все, різко прям починають плакати там, кричати щось. Зараз безпокійні стали після цього взагалі. Сину толком не сплять. Ой, там Ніколаю теж казали цю ночі. Це бревно теж. Сина не горіло, ну диміло. Зацепило десь щось. Ось така. Ось така казаю. Бабусик, Хрюзик. Мокра. Іди отак і прямо до папи. Зараз він бігом проснеться. Мокре, да. Ти хлющик. Ладно, там уроки всі з ними.
Угу. Получается так, що будем рожати. То ти вагітна зараз? Що сестра зараз во Львову їхала. Ленка, що я? Кажу, на себе вообще, як кажуть, ласково говоря, кажу, наплювати. Так, взяла одні лапки і все, хатні. Двор дома. А так, детські вещи, там конвертик на виписку, чуть-чуть вещей купила. Тоже ціни просто шарахають вообще. Скупилася і то, наверное, викинула, я не знаю скільки. Це капець був. Ужас. Так кажу, пошли, давай поїсти, купимо. Та если хоч їсти, щоб було. Бо вообще пустий холодильник був. Ні, ну то кепа трошки велика на тебе. Ти зяба, куди ти йдеш?